Друзі, привіт! Ви на YouTube-каналі Рух ТВ. Сьогодні ми знову завітали на тренування до жовто-чорних, тож йдемо разом дивитись, як футбольний клуб Рух готується до наступного протистояння. Оцей такий імпульс позитивний, в будь-якому випадку він додасть нам емоцій. І незважаючи на те, що у нас менше паузи для відновлення, чим у ВК Львів, тому цей імпульс він має додати нам тих емоцій, які в цей короткий час ми маємо відновитися за рахунок них. Нові перемоги заряджають футболістів на нові звершення. Та часу на радощі немає, адже попереду новий бій проти ФК Львова. А для жовто-чорних дербі – це завжди принципове протистояння. Тож жовто-чорні, як і перед кожним поєдинком, тренуються у максимальній концентрації. Бойова команда дуже висока, дуже добре грають на стандартах в атаці, дуже хороші контратаки, дуже хороші силові гравці, тому ми дуже багато звертаємо увагу на ці аспекти, але ми не будемо дивитися на їхнього, ми хочемо показати свою гру, нав'язати гру першим номером, показати себе з найкращої сторони та перемогти. Особливим і пам'ятним минулий поєдинок точно залишиться для Дениса Слюсара та Марка Сапуги. Адже у переможному матчі над Кривбасом ці двоє футболістів забили свої дебютні голи в українській прем'єр-лізі. Дуже радий, що забив свій перший дебютний гол і буду далі працювати, щоб допомагати команді. Але нема різниці, хто забуває, головне, щоб команда перемогла, здобула три очки. Зараз позитивними емоціями готуємось до дербі. Це дві команди з одного місця, це дуже важлива гра. Я дуже сподіваюся на позитивний результат, тому що для нас це дуже важлива гра. Хочемо перемогти, показати хорошу гру та доказати, що ми найкраща команда в місті, тому це дуже важливо. Звичайно, буду переживати за хлопців, щоб здобули позитивний результат. І буду за них дуже вболівати. Дербі між футбольним клубом «Львів» та футбольним клубом «Рух» відбудеться вже у цей четвер, 10 листопада. Жовто-чорні налаштовуються на бій, а ви налаштуйтесь вболівати за футбольний клуб «Рух». Буде бій!